Не усилили всі бутерброди з'їсти, поставили в холодильник. Такі смачні, такі ситні, ну просто, взагалі. Які ціни? Ну ціни різні, розумієте? Ціни, чому я не пишу їх, не озвучую в відео повністю всі? Тому що це, дивіться, 6 тар від 150 грам до кілограма. 150, 200... 280, 350, пів кіла і кілограм. Тобто 6 тар, і відповідно буде 6 різних ціни. І 8 різних видів ікри. 4 червоної, 3 чорної і ікра щуки. Тому я всім просто прошу, пишіть мені в особисті. Я вам одразу скидаю в інстаграмі, виходить, з двох повідомлень. Повідомлення, тому що інстаграм там не пропускає велику кількість символів. А в інших соціальних мережах то повністю пересилаю вам. Або посилки в профілі переходите, в телеграм я вам пишу. Дивіться, смакота просто супер. Сама менша ціна – це щука 150 грам 250 гривень. А сама більша ціна – 3455 – це сиврюга за 1 кілограм. Хочете, пишіть, розкажу, покажу все. Звертаю вашу увагу, це ікра не з дикого середовища, а з рибного господарства. Дуже смачно, ну просто смачно. Об'їдіть.